Температура вище нуля, небезпечно тонкий лід та незначний улов не зупиняють відчайдушних рибалок. Це канал на житловому масиві Ломівський. Тут, ризикуючи життям, рибу ловлять близько 20 чоловік. Серед них і Олександр. Рибу ловить більше 20 років. Сьогодні ще нічого не впіймав, але ентузіазму не втрачає. Чоловік зізнається, на кригу його штовхає жага адреналіну. От, наприклад, для жінок, для того, щоб вона отримала щастя, треба шопінг. Це приносить їй удовольствие. Да? А для мужика приносить удовольствие адреналін. От тут можна отримати цей адреналін. Коли покльовка, коли вона клює, це те ж саме. Того нас сюди і тяне. А клює сьогодні не дуже добре. Дехто навіть залишає лід з порожніми руками. Ні, ніякого лова нема. Чого? Ну, не ловиться. Такі зимові розваги приховують в собі небезпеку. Адже дуже просто провалитися під лід, поки полюєш на рибу. Тож до рибаків дуже швидко приєднуються рятувальники, аби нагадати елементарні правила безпеки. Рибалки спочатку віджартовуються. А ви для себе щось нове з листовок підчерпнули, чи все знали правила поводження на воді? Перший раз слышу. Смотрите, а вот такие листовки. Конечно, знаю. Ми вже 30 років на воді. Втім, рятівні листівки таки беруть. Товщина криги наразі становить близько 20 сантиметрів. Та за словами рятувальників, цього недостатньо для безпечного перебування такої кількості людей. Якщо лід достатньої товщини, він буде синюватого відтінку, більш до темно-синього або темно-зеленого кольору. Якщо лід білого кольору або з жовтизною, то лід вважати небезпечним. Якщо таки наважуєшся на екстремальну рибалку, увагу зверніть і на лунки. Вони повинні бути розташовані в шаховому порядку на відстані від 5 до 7 метрів. Станіслав Борисенко, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.